Медична реформа триватиме. Уряд підтримав Уляну Супрун. Нові валютні правила від завтра. Долар здешевшав уже сьогодні. І Північна Македонія в НАТО. Протокол про приєднання підписали у Брюсселі. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо попередні підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни. Окупанти здійснили 12 обстрілів, 5 разів били з мінометів, зокрема, поблизу хутора Вільний, Кримського та Катеринівки на Луганщині та Опитного на Донецькому напрямі. На ділянці Сокільники-Кримське бойовики спробували наблизитися до наших передових рубежів та захопити спостережний пункт. Український протитанковий підрозділ знищив броньовану машину російських найманців разом з екіпажем, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Ну, загалом за добу українські військові ліквідували 4 окупантів, 11 поранили. Сьогодні в Азовському морі бойова авіація, берегова артилерія і броньовані катери відбивали умовний напад ворожих кораблів. З борту флагмана супротивника за перебігом маневрів спостерігав особисто командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Чи впоралися армійці з бойовим завданням? Ігор Левинок розкаже далі. Ми не виключаємо окремі локальні наступальні дії з боку російсько-окупаційних військ. Є певні напрямки, з яких ми очікуємо ці дії. І одним із таких стратегічних напрямків є акваторія Азовського моря. Тож командувач об'єднаними силами генерал Наєв особисто бере участь у морських навчаннях. Цього разу в районі Маріуполя кораблі військово-морських сил та Державної прикордонної служби відбивають умовний напад супротивника з моря. Бойова готовність номер 2, перша визвіт. За легендою маневрів, судно, на якому присутній командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника і завдати удару. Українська корабельна група заручилася підтримкою із суходолу та повітря. Малі броньовані катери виконали практичні артилерійські стрільби, взаємодія була налагоджена. Для відбиття удару нападу викликалася авіація, застосовувалася артилерія берегова, а також застосовувалися малі артилерійські броньовані катери. До об'єктивів телекамер потрапляють не всі елементи навчань. Ворог не має знати, як і звідки отримає прочухана. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Запевняє, ситуація в акваторії Азовського моря цілком контрольована. Оборона морських рубежів України налагоджена. Ми постійно контролюємо ситуацію як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції Об'єднаних сил. Також те, що кораблі наші постійно в готовності підтримати авіація за викликом, а також за викликом артилерії. Корабельна група повертається з відкритого моря. Туман над водою дедалі густіший. А отже, екіпажі суден заступають на посилене бойове чергування вздовж українського узбережжя. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». До інших тем. В українському парламенті зареєстрували проект постанови про звернення Верховної Ради до парламентської асамблеї НАТО та національних парламентів держав-членів із закликом невідкладно ініціювати зобов'язувальну процедуру отримання Україною членства у Північно-Атлантичному альянсі. Це вкрай важливо, зокрема, зазначається в документі, на тлі зростання загрози від Росії як для європейської, так і для глобальної безпеки. Нагадаю, завтра Верховна Рада розгляне зміни до Конституції, що до стратегічного курсу України на повноправне членство у ЄС та НАТО. Уряд не збирається зупиняти медичну реформу і підтримує Уляну Супрун. Про це на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів заявив Володимир Гройсман. Прем'єр зауважив, завдяки очільниці міністерства впродовж останніх років удалося зламати систему, за якою громадяни не завжди мали змогу отримувати якісні медичні послуги, а лікарі – гідну платню.
На сьогоднішньому засіданні уряду лише одне порожнє крісло – виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Немає й інших представників МОЗу. Наразі Уляна Супрун вимушено повертається до України зі Сполучених Штатів, де перебувала у відрядженні. Окружний адмінсуд Києва за позовом народних депутатів відсторонив її від роботи. На таке рішення одразу відреагували у профільному комітеті Верховної Ради. Там одноголосно виступили проти того, аби Супрун і надалі обіймала свою посаду. Іншої думки у Кабміні Володимир Гройсман у звинуваченнях Супрун вбачає спроби її опонентів зупинити медичні реформи в країні. Є намагання відкинути нас абсолютно назад. І те, що ми вчора побачили в черговій загрозі реформи охорони здоров'я, змін в цій системі, є абсолютно очевидним доказом. Використовуються будь-які можливості, аби тільки зупинити зміни, які вичищають систему. З першого дня їхньої роботи їх атакують, намагаючись повісити на них все те, що не зроблено 20 років назад. І я вважаю, що це є абсолютно неприйнятно. Крім того, прем'єр заявив, Кабмін звернеться до суду, аби скасувати рішення щодо Уляни Супрун. Ми будемо йти далі, у нас великі плани щодо зміни в системі медицини. І ми повністю підтримуємо і Уляну Супрун, і команду охорони здоров'я міністерства, яка реалізує систему, реалізує реформу медицини. І нам потрібно отримати кінцевий результат, нову якість. А до цього ж треба дуже багато зробити. Ще вчора я дав доручення і Мін'юсту, і секретаріату уряду підготувати відповідні звернення до суду для того, щоб відновити справедливість. І ми будемо за це боротися. Сама ж очільниця міністерства кілька годин тому виклала пост у Фейсбуці, в якому подякувала всім, хто її підтримує. А також застерегла, що рішення суду може заблокувати постачання життєво необхідних вакцин та ліків до України. Лариса Зубенко та Геннадія Нікієнко. Новини. Телеканал Інтер. Уже відзавтра купити валюту можна буде онлайн через сайти або ж мобільні додатки банків на суму до 150 тисяч гривень на добу. Чинності набудуть нові валютні правила НБУ, які передбачають понад два десятки послаблень. Зокрема, тепер підприємства зможуть купувати валюту день у день без заявок. Скасовано індивідуальні ліцензії, їх замінить система електронних лімітів на операції до 2 мільйонів євро на рік для юридичних осіб та до 50 тисяч євро на рік для фізичних. Ну, а експортерів зобов'яжуть продавати лише 30% валютної виручки. МНБУ запевнили, це лише частина запланованих нововведень на шляху до повної лібералізації ринку. Дуже багато обмежень, які існували на рівні законів, вони не були ефективними, вони не впливали позитивно на ринок, вони тільки створювали зайве адміністративне навантаження. Ліберальна модель, яку ми зараз запроваджуємо і по якій ми зараз будемо дуже швидко йти, вона можлива тільки при умові плаваючого курсу утворення і при монетарній політиці, яка направлена на досягнення стабільної і низької інфляції. Ймовірно, на тлі валютних послаблень від Нацбанку завтра, на Міжбанку сьогодні, укотре здешевшав долар до 26 гривень 97 копійок. Нижче 27 упав курс зеленого і в деяких обмінниках. Загалом же більшість обмінників у столиці, принаймні, сьогодні продавали долар по 27 гривень 5 копійок. У Нацбанку падіння курсу американської валюти пояснили стабільними експортними надходженнями та активізацією іноземних інвесторів, які досить жваво вкладають кошти в українські державні цінні папери. У НАТО підписали протокол про вступ Македонії до Альянсу. Урочиста церемонія відбулася у Брюсселі, у штаб-квартирі блоку. Який шлях пройшла країна, аби вступити до НАТО, і чи лишаються двері відчиненими для України, розкаже Олена Абрамович. Це питання не було само собою зрозумілим чи хоча б дуже ймовірним, сказав македонський міністр закордонних справ перед підписанням протоколу про вступ до НАТО. Дійсно, уряду довелося знайти спосіб владнати суперечку з сусідами, греками, і погодитись змінити свою назву. Довелося переконати македонський народ, що це непоганий компроміс, і організувати референдум, який ледь не провалився. Вмовити парламент та заплющити очі на незгоду президента. Шлях був непростим, проте в Альянсі зусилля Македонії оцінили. Взявши на себе вирішення цієї довготривалої суперечки, Афіни та Скоп'я зробили життєво необхідний внесок у стабільність та безпеку в регіоні.
На цьому шляху були виклики і складні компроміси, але відданість демократичним цінностям і реформам сприяли такому результату і прогресу. Протокол про членство Македонії в Альянсі підписали посли усіх країн-членів. Далі справа з ратифікацією парламентами цих держав. Грецький має проголосувати це питання уже за два дні, 8 лютого. Наберуть чинності й конституційні зміни в Македонії. Країна матиме нову офіційну назву – Республіка Північна Македонія. За кілька днів ми нарешті залагодимо останню суперечку із сусідами. Наші кордони незмінні, і думаю, ми можемо бути фактором стабільності у регіоні, який досі стикається з певними проблемами. Македонія стала 30-ю країною-членом НАТО, й альянс готовий розширюватися далі, запевнив генсек. Сьогоднішня історична подія демонструє, що двері НАТО відчинені для демократій, які готові і хочуть виконувати завдання та цілі Вашингтонського договору і розділяти обов'язки членства. Проте без вирішення територіальних суперечок сусідами до блоку не беруть. Саме тому Македонії довелось змінити назву. Щодо України, чи очікують на завершення війни на Донбасі, цього вголос ніхто не каже. Та аби рухатися вперед до зближення з Альянсом, конче необхідно владнати суперечки з Угорщиною, яка, нагадаю, уже більше року блокує засідання Україна-НАТО через незгоду з українським освітнім законом. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Йдемо далі. Виступ, який зірвав овації. Президент США озвучив пріоритети країни на 2019-й, плани щодо мігрантів, нової ракетної програми та виведення військ з Афганістану під час своєї щорічної доповіді у Конгресі. За тим, як усе відбувалося усередині Капітолію та навколо нього, стежив Дмитро Анопченко. Якою буде промова Трампа, вся країна гадала. Одні вважали, що варто чекати спроби примиритися із противниками. Надто вже багато пристрастей через недавній шатдаун, до якого призвела нездатність домовлятися. Інші припускали, що президент навпаки буде жорстким. Та ледь не про запровадження надзвичайного стану на кордоні повідомить. Вочевидь, серед чернеток промови були обидва варіанти, але Трамп вибрав середину. Почав із закликів до примирення, порушив теми, які викликали овацію в обох частинах зали. І вже потім перейшов до питань, які для нього на першому місці. До протидії міграції. В минулому багато людей в цьому залі голосували за стіну. Але справжня стіна так і не була побудована. Я її таки зведу. Говорив і про зміну військової політики, коли він таки виведе війська із Сирії та Афганістану, сказавши, час для цього настав. Наші загони воюють на Близькому Сході майже 19 років. В Афганістані та Іраку 7 тисяч героїв віддали свої життя. Великі нації не ведуть безкінечні війни. Трамп також обіцяє перебудувати армію. І робить одну із найважливіших заяв щодо старту нової ракетної програми Америки. США розробляють найсучаснішу систему протиракетної оборони. Десятиліття тому ми увійшли в угоду з Росією, за якою домовилися урізати наші ракетні можливості. Ми виконували все до останньої літери. Росія постійно порушувала умови. Ось чому я оголошую про вихід із договору РСМД. У нас вже не було вибору. Тепер, ймовірно, зможемо обговорити інші угоди. Додамо Китай та інших. Закликом до єднання Дональд Трамп закінчив промову. Він, як міг, намагався показати готовність йти на компроміси. Якщо і не демократам, із якими вже завтра може звично почати нове протистояння, то хоча б своїм власним виборцям, для яких це дійсно важливо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Американський сенат схвалив санкції проти Сирії та її союзників Росії та Ірану. Законопроект підтримали 77 зі 100 сенаторів. Обмеження передбачено за співпрацю із сирійським урядом у нафтовій галузі, постачанні авіатехніки та запчастин для військових потреб. Тепер на порушників чекають блокування рахунків і власності в американській юрисдикції та анулювання віз до США. Законопроект має схвалити Палата представників Конгресу, після чого він надійде на підпис президенту.
Уряду Ніколаса Мадуро не вдалося переказати венесуельські гроші до банків Уругваю. Операцію на понад мільярд доларів призупинив португальський Новобанко. Про це повідомив член Національної асамблеї Венесуели Карлос Папароні. Опозиційний парламент називає такі дії Мадуро розкраданням державних грошей. Більшість країн, які не визнають його президентом, перекривають венесуельському урядові фінансові потоки. Але в Буенос-Айресі, хоча офіційно Аргентина називає Мадуро нелегітимним, на його підтримку зібрали марш. Кілька сотень протестувальників вийшли до посольства США та вимагали не втручатися у внутрішні справи Венесуели. Ми вирішили прийти до посольства США і попросити, щоб вони поважали Венесуелу, попросити миру. Ми віримо, що у сучасному світі немає місця війні. Це дуже небезпечно. І найкращий спосіб це висловити – влаштувати демонстрацію за участі представників політичних груп і соціального руху. Ми хочемо сказати, янки, будь ласка, не втручайтеся. Ми прагнемо миру. Ідеологам Брекзиту відведено спеціальне місце у пеклі. Так не дипломатично розкритикував прихильників виходу з ЄС президент Європейської ради Дональд Туск. За що ж дісталося адептам Брекзиту і як просувається сам процес? Про це в матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Що менше часу до дня Брекзиту, то відвертішими стають політики. Президент Європейської ради ніколи не приховував. Він не хоче розлучення з Великою Британією. Але вперше так різко розкритикував тих, хто займався просуванням ідеї виходу з ЄС. Мені цікаво, яке це особливе місце в пеклі для тих, хто просував Брекзит, навіть не розробивши плану з його безпечного виконання. Дійсно, до виходу Британії з ЄС 50 днів, а досі немає чіткого бачення, як відбуватиметься розірвання відносин. Прем'єр Тереза Мей непохитна. Країна залишить Євросоюз 29 березня об 11 вечора. Втім, за її спиною окремі міністри таємно обговорюють можливість відтермінування дати Брекзиту. Її хочуть перенести на 2 місяці, на кінець травня. Країна не готова залишити ЄС наприкінці березня, і це було очевидно давно. Тож британський уряд повинен попросити ЄС перенести заплановану дату виходу. У самій Шотландії чекають, чим закінчиться Брекзит. У цьому регіоні більшість за те, щоб залишитися в ЄС. Для націоналістів це ще одна причина для відокремлення від Британії. Надто часто Лондон не бере до уваги інтереси Шотландії, тож, на мою думку, наші інтереси найкраще будуть відстоюватися, якщо Шотландія стане незалежною. Також ми бачимо себе європейською країною. Дату нового референдуму щодо незалежності Шотландії ще не призначили, тож спочатку прем'єру Терезі Мей треба розібратися з нагальними проблемами, яких теж вистачає. Завтра вона знову вирушить до Брюсселя на зустрічі з головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером і знову проситиме про перегляд угоди з Брекзиту. Прогнозовано, їй відмовлять, тож прориву щодо Брекзиту найближчим часом не передбачається. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Він передбачає розширення повноважень поліції. Представники влади та правоохоронці зможуть без рішення суду забороняти участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Ну, а крім того, учасникам акції не дозволять маскувати обличчя у будь-який спосіб. Порушникам загрожуватиме щонайменше півроку за ґратами або ж штраф до 15 тисяч євро. Тепер законопроект мають схвалити у Сенаті. Фінальні дебати у справі смертельної ДТП у середмісті Харкова стартували у київському райсуді міста. На попередньому засіданні судді відхилили клопотання про відсторонення експертів, тож перешкод для наступної стадії процесу не лишилося. Ймовірно, дебати розтягнуться на кілька засідань. Виступатимуть усі учасники процесу, представники обвинувачених і жертв, родичі загиблих. Нагадаю, 8 жовтня 2017 року на перехресті вулиці Сумської та провулка Мечникова зіткнулися «Лексус» Олени Зайцевої, який рухався на червоне світло з перевищенням швидкості, та «Фольксваген» Геннадія Дронова. Після зіткнення «Лексус» вилетів на тротуар і збив 11 пішоходів. 5 загинули на місці, і ще одна людина померла у лікарні.
На Тернопільщині шахрайка видурила у довірливих людей майже 800 тисяч гривень. 39-річна киянка представлялася екстрасенсом, своїх клієнтів шукала через оголошення в обласних виданнях. Пропонувала послуги зцілення, зняття вроків та вирішення всіх сімейних проблем. Свої сеанси зловмисниця проводила в орендованій квартирі. У такий спосіб їй вдалося надурити десятки людей на чималі гроші. Одна з клієнток навіть заплатила шахрайці майже 10 тисяч доларів за сеанс. Загалом же аферистка виманила в людей 750 тисяч гривень. В друкованих виданнях преси Тернопільської області вказана жінка розміщувала оголошення про те, що вона є фіналісткою битви екстрасенсів, надає послуги, які пов'язані з екстрасенсорними здібностями. В подальшому вказувала свій мобільний телефон, з допомогою якого потерпілі зв'язували з нею. Під заставу, а потім вона там щось мала помолитися, ті гроші віддати. Помолилася разом з рішенням. То був на нервах, а то вже включило в голову, хто зна що, то вже не зрозумієте так просто. Пройшло десь 2 місяці. Потім я подзвонив до неї і кажу, неї, що з тими грішними, бо мені треба віддати гроші, а виключився телефон. Національна агенція з питань запобігання корупції запустила єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Реєстр безоплатний та доступний цілодобово. У ньому можна отримати інформацію про корупціонера, зокрема прізвище, ім'я, по батькові, місце роботи, посаду, склад корупційного правопорушення та вид покарання. Шкільні їдальні можуть змінитися. Команда столичних кухарів створила нову книгу рецептів, яку почали впроваджувати у школах Києва. Тож чи зміниться звичне харчування на краще, розкажуть мої колеги. Бутерброди, сосиски, омлет та кавовий напій. Це меню для учнів початкових класів в українських школах. Раціон тут не змінювали вже понад 50 років. Адже рецептурник, яким користуються у шкільних їдальнях, затвердили ще у 1957-му. Наразі цей рецептурник дійсно він дуже застарий. Його формальний юридичний статус теж досить сумнівний, але наразі просто їм користуються, оскільки іншого нічого немає. Якщо буде у столові подаватися та страва, яка дійсно смачна, яка викликає у дитини апетит, це буде якраз дуже гарним початком до того, щоб дитина була здоровіша і не шукала якихось шкідливих альтернатив. Для того, аби більше учнів харчувалися у шкільних їдальнях, кажуть фахівці, меню потрібно змінювати. Ми провели великий аналіз, ми взяли тести на 2000 дітей, ми їх опитали і сказали, що вони хочуть. Діти сказали, що вони хочуть здорового харчування та овочів. Осучаснити учнівський раціон вирішила команда столичних кухарів. Головна ідея із затверджених раніше продуктів – створити нові страви за принципами здорового харчування. Я взяв звичайний буряк і додав трішки, наприклад, насіння. 2 грами насіння до звичайного буряку змінюють смак на 90% цього салату. Це, звичайно, здорове харчування. Ну, наскільки це можливо здорово. Я відмовився від використання олії. Для нас важливо зробити цей крок, коли цієї школи з інших шкіл, щоб це ми поширили на всю Україну. Зміна стане системною, якщо вона піде. І ми, як міністерство, в цьому є зацікавлені. Страви із новоствореної книги рецептів скуштували батьки учнів, адже чи змінювати раціон у школах залежить і від них. От суп похож на обичний овочний суп. Такий, ну, немножко з морковочкою. Ребенок, от по виду, мой, вряд ли захотів би їсти. Но коли ти його пробуєш, це розрив шаблона. А в Голимоно, Міністрона, липовий чай та соус каркаде. Цим харчуються учні вже у 4 київських школах. Упроваджувати нові рецепти кулінари планують не лише у столиці, а й в інших містах. Утім, кажуть, робити це слід лише за ініціативи батьків та директорів закладів. Іван Еліна, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». В Одесі нарешті ліквідували аварію на водогоні. Нагадаю, прорив стався ще у понеділок, і напередодні пізно ввечері водопостачання у місті повністю відновили. На підприємстві «Інфоксводоканал», кажуть, була пошкоджена труба. Наразі фахівці з'ясовують, чому саме це сталося. Нагадаю, через прорив магістралі без води залишилася майже половина жителів Одеси. Це близько 500 000 людей. Ремонтники не одразу змогли приступити до роботи. На місці аварії їм заважав рекламний щит. Багато часу пішло на його демонтаж.
На південному острові Нової Зеландії лютує масштабна лісова пожежа. Вогонь спалахнув напередодні в місті Нельсон. Там за одну ніч охопив майже 2000 гектарів території. Сотні будинків в регіоні евакуювали. Людей розмістили у центрах цивільної оборони. Інформація про загиблих або постраждалих поки що не надходила. Полум'я розростається дедалі більше, його розмухують сильні вітри. До гасіння залучили пожежну авіацію та локалізувати займання наразі не вдається. Месенджер Facebook запустив функцію видалення повідомлень у чаті. На знищення помилково надісланого тексту користувач матиме 10 хвилин. Після подвійного дотику до повідомлення спливе меню. Там користувач може обрати, бажає він видалити повідомлення для всіх чи тільки для себе. Функцію додали до нових версій програми Messenger для операційних систем iOS та Android. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде в ефір о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.